Олег Сенцов став лауреатом премії Сахарова. Відзнаку українському режисерові, який відбуває 20-річний термін у російській колонії, присудив Європейський парламент. Там вважають, що Сенцов є символом боротьби за звільнення політичних в'язнів усього світу. І вкотре закликали Москву відпустити бранця. Чи допоможе ця перемога прискорити звільнення, розповість Світлана Чернецька. Премію Сахаров 2018 А Олег Сенцов. Тривалі оплески на адресу українця. Весь Європарламент аплодує стоячи. Ім'я Олега Сенцова в цій будівлі добре відоме. Законотворчий орган Європи вже не раз закликав Росію звільнити кримського бранця. Завдяки його мужності та рішучості, наражаючи своє життя на небезпеку, кінорежисер Олег Сенцов став символом боротьби за звільнення політичних в'язнів, що утримуються в Росії і в усьому світі. На премію Сахарова українця номінувала Європейська народна партія. Це найбільша фракція в Європарламенті. Підтримали його кандидатуру більшість груп євродепутатів. Також на відзнаку претендував марокканський активіст Насер Зевзафі. Його теж засудили до 20 років ув'язнення за опозицію до влади. Ми вирішили номінувати Олега Сенцова, бо вважаємо його невинним. Він провів за ґратами понад 4 роки. 14 травня він розпочав голодування із закликом до російської влади. Ради звільнити близько 70 українських в'язнів, утримуваних у Росії та Криму за політичними мотивами. Присудження відзнаки Сенцову президент Порошенко назвав дуже вчасним сигналом підтримки у вкрай драматичний момент життя українського патріота. Також він переконаний, що це наблизить звільнення бранця. Олег – приклад безкомпромісної боротьби, вірності переконанням, незважаючи на нелюдські репресії, тортури кремлівського режиму та цинізм російських можновладців. Премію Сахарова за свободу думки вручають щороку за винятковий внесок у боротьбу за права людини по всьому світу. Відзнаку заснували 30 років тому на честь радянського дисидента Андрія Сахарова. Він був правозахисником і, як і Олег, тривалий час голодував на знак протесту проти дій влади. Сенцов утримувався від їжі 145 днів. Його звинуватили в підготовці терактів у Сімферополі, Севастополі та Ялті і засудили до 20 років ув'язнення в колонії суворого режиму. Сенцов став першим українцем в історії, якого відзначили цією нагородою. Він мав би її забрати 12 грудня на офіційній церемонії вручення у Страсбурзі. Втім, режисер навряд чи прийме відзнаку особисто. Москва продовжує ігнорувати заклики до його звільнення, а рішення Європарламенту про присудження премії називає політиканством. Світлана Чернецька, Сергій Дубінін, подробиці, Європейське бюро телеканалу «Інтер».